Чи задумувались ви колись, що Купала могло б стати популярним молодіжним святом? В Україні його ще називають Івана Купала, Купайла, Різдво Іоанна Хрестителя, Сонцекрес, Собітка та багато інших. До речі, мене назвали Іванка, бо я народилась 3 липня, а Івана Купала тоді святкували 7-го. Але зі зміною календаря Купала змістили на 23 червня. Це вже ближче до дати літнього сонцестояння, логічної астрономічної прив'язки свята. Одним з найпоетичніших свят на Україні є Івана Купала, яке проводилося на честь сонця, джерела світла, тепла і життя на землі. Дівчата пускають вінки на воду, хлопці розводять багаття, а потім усі разом стрибають через вогнище, аби дізнатися про свою подальшу долю. Господарі свята вважають, що місце проведення заходу обрано вдало, бо саме Буймирівка є символічним трикутником, який об'єднує слов'янські народи. Як бачимо, Радянський Союз і тут пошуршав, звівши все до єдиного сценарію, але так насправді не було. У цьому відео я буду розбиратись, як я сьогодні можу святкувати так, щоб щороку чекати купальської ночі. Ми їдемо на святкування Купала. Сьогодні в мене вперше є допомога зі зйомкою відео, тому я можу більше зняти своїх відчуттів від того, як я це проживаю, а не постійно бути за камерою. До кемпінгу Мала Річка нам 3,5 години. Тут вже вп'яте влаштовують подібне святкування. Мені хотілося чогось не дуже великого, яке там проводять в Витичеві, в музеї Пирогово, такий фестиваль на один день. Чогось більш трохи камерного, але і не малесенької події, типу на кілька дівчат, де всі дуже красиві, де там гарно камерно проводиш час, але все одно мені здавалося, не вистачить об'єму проживання цього свята. Тому мені дуже цікаво, як це взагалі буде, як я себе буду почувати. Люкс, мушу офіційно представитись також. Привіт, я Іванка. Я знімаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. І це мій експериментальний формат про українські свята і українські обрядові традиції. Я одягнула вишиванку на представлення, але зараз ми хронологічно підемо по цих 2 днях. Дорогою ми заїхали в найближче відділення Нової пошти забрати доставку, оформлену раніше в застосунку Сільпо. Таку доставку можна оформити в будь-яке місто чи село, де є Нова пошта. Сільпошка. Там з парковки трішечки треба підніматись, тому я розпакую зараз все тут і просто перекладу з собою. Я замовляла товари, які не псуються, бо, очевидно, банани мені би зараз верхні синьовидне не доїхали. Я взяла нам, ясне діло, каву, SPF від сонця, різні горішки, хлібці, вологі серветки, серветки для лінз, для об'єктивів і техніки і смаколики. Я думаю, на 2 дні вистачить на перекусити. До речі, онлайн можна знайти більше вигідних пропозицій, а коли оформите замовлення на суму від 2000 гривень, то доставка буде коштувати 1 гривню. Посилання є в описі під відео. Ми приїхали, нас погодували, ми стали людьми. Що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що ми будемо зараз писати інтерв'ю, поки що сонечко трошки є. Власники цього місця Уляна і Андрій, і я не змогла їх не запитати, як вони докотилися до такого життя. Тому трішки про історію самого місця ми також поговоримо. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і гайда дивитись. Ми дуже довго разом, і ми взагалі вийшли з пласту. І як пластуни багато мандрували, а потім вже мандрували по Європі, по всіх тих кемпінгах, які є кожних 40 кілометрів чи 60 в Європі. А в нас такого дуже мало було. Ми там на пальцях можемо перерахувати, скільки тих кемпінгів було в Україні. І рівень їхній зовсім не такий, як люди в світі собі до цього привикли. І була така рожева мрія собі зробити кемпінг тут. І воно десь так вже вирувало купу років, ми нічого з тим не робили, окрім мрії. А потім якийсь один такий сумний березневий ранок сиділи на Оліксі, випадково, як то кажуть, скучали в офісі. І є ділянка. Ну, треба їхати. Подивилися ми
то якраз був початок березня, правда? То був початок березня, і це насправді вже такий був передковідний час. Тобто ніби ніхто ще не вірив, що щось буде інакше, але якась така тривога витала. Це якийсь такий паскудний зимовий період, коли вже снігу нема, але ще й тепла нема, і болото, дощ, якесь таке неймовірне. Андрій каже, ну що робити там, їдемо, подивимося ділянку. Хоча ми перед тим кілька ділянок все-таки дивилися, але так не точково, це так не було щось серйозна якась ідея. І ми приїхали сюди. Тут зовсім по-інакшому все виглядало. Тут трава була, напевно, по пояс, при тому, що це була зима, тобто це якісь чагарі. Заходу сюди на галявину не було. Це взагалі такий був як таємний хід. Ми якось заходимо, потічок, каменюки, якісь дерева. І ми так ліземо туди, і ми виходимо, і тут така величезна галявина з такою перспективою, з таким видом. То був 21-й рік. 20-й. Це був 20-й рік, і ми так стоїмо, Андрій, дивися, як класно, це так гарно виглядає. А ми, так, щоб для контексту зрозуміти, Андрій, він легко захоплюється, і він такий робимо вже. А я такий трохи якір раціональності. Я така, Андрій, чекай, тут якби ковід, діти малі, тут гарно. І починаю його оце сумніви його піддавати ніби ті ідеї. Але Андрій тоді сказав таку класну фразу, яка мені так засіла, і він каже, я кажу, слухай, там ковід, малі діти, не ясно, що буде, яка ситуація. Він каже, слухай, от подивися, зараз найгірша погода, така буває, умовно, там ні сонце, ні дощ, ні сонечко, ні сніг. Тобто, от таке собі. Каже, подивися, як тут гарно. Ти уявляєш, як тут буде влітку? Влітку тут і правда магічно. Уляну з Андрієм ми ще будемо слухати впродовж відео, а я потрохи почну вас занурювати в атмосферу свята. Хоча коли прокидаєшся від будильника, щоб о 8 ранку вийти на збір трав, це не відчувається дуже магічно. Бо це дивлюсь, людина, яка знімає, людина, яка фоткає, і людина, яка збирає трави, в принципі, все. Ну окей, зрештою пішло трохи більше народу. Я з татом ходив на парад, але не вийшов. Я казала, що хочу більше тусуватися з хлопцями, і, звісно, не це мала на увазі. Не вийшов. Я знаю, що ми. А ти чого не вибрався наверх, а покажу, до якого рівня? Піднявся на парашці. Збір трав о 8 ранку. Відчувається не дуже романтично. Піжама. Я думала, буде холодно. Взяла наверх кофту, але прям тепленько зверху сонце. А розкажіть, чого ви почали святкувати Купала? Я знаю, що ви святкували і в дитинстві. Так, наше знайомство з Купала почалося з Пласту, тому що в Пласті дуже часто святкували це Купала, а пізніше чомусь ця традиція трошки відійшла. І перший раз, як ми зробили це свято, ми хотіли нашим дітям показати, як виглядає свято Купала, тому що вони вже його не бачили і не чули. А вже як робити своїм дітям, то робити і всім, хто має бажання. Ми коли шукали і хотіли десь піти на Купала, ми зрозуміли, що його не дуже є, або не є в такому форматі, як би ми хотіли, не фестивалю і ярмарку, а власне дійства, в якому ти береш участь, а не дивишся як театральне дійство. І як завжди, все, що хочеш зробити добре, треба зробити самому. Додам, що при перегляді архівних кадрів ось це пластове святкування на Тернопільщині мені видалось єдиним непостановочним. Тут діти та молодь принаймні не в однакових вишиванках, які принесли десь з костюмерної Палацу культури. При будь-якій згадці Купала всі розповідають про магічну силу трав. Але з цим святкуванням в різні дні, зміною погоди і клімату мені важко себе переконати саме сьогодні збирати їх на чай. Для мене це міні-мандрівка, спільний досвід з людьми, заземлення, привід поспостерігати за природою та намагатись підготувати красивий вінок на вечір. Ми того не думали. То було тижнів 2, мабуть, від того, що ми собі походили, понеспали, помріяли і купили. Тут це був по документах взагалі сінокос. Рік зайняло, що ми це в рекреацію перебудовували.
І потихеньку почали робити. І пізніше наступна відправна точка, це було, коли вже тут майже все було готово для того, щоб ми запустилися, і починається повномасштабна війна. І воно таке ще було, ще відсотків 20 треба було доробити. І страшно було, звичайно, чи доробляти, чи це все зупиняти. І тут якось нам так, мабуть, зорі склалися, що ми все-таки не забоялися, і це все стартанули. І ми якраз в 22-му році в червні відкрилися, і люди захотіли трошки відволіктися, і всі приїхали сюди. І от як ти тут гуляєш, бачиш, скільки дітей, то так воно тут завжди. Це такий у нас вийшов острів спокою. Взагалі, це відео стається, тому що я отримала грант від Міжнародного фонду відродження на свій проєкт про свята, про Купала і про Покрову. І от якби не цей грант, окей, гроші, якби не цей підпис в договір, цих би відео, напевно, не сталося. А от, власне, від цього хочу задати питання про ваш досвід в професії. Хто ви за професією? Чи ви ще десь додатково працювали? Взагалі, з яким ви досвідом в це все прийшли? Ну, я працювала в ІТ більше 10 років, там з перервою на всіх дітей, може навіть 15. Як проектний менеджер. Як проектний менеджер, так. Тобто це розробка різних технічних рішень в різних напрямках. Більше як керівник команди. А я є співзасновником піар-агенції. У нас того року вже 18 років, і ми такі трохи мамонти. І ми займаємося піаром, репутацією, управління антикризовими. І теж той досвід співпраці з дуже різними бізнесами, з різними проектами, він якось тобі дає такий загальний багаж, що ти можеш зі всім справитись. І навіть якщо є якась нова ніша, ти якби вмієш швиденько себе змобілізувати і зрозуміти, що треба робити в тому чи іншому напрямку. Я думаю, що з досвіду в нас якби в хоспіталіті було ніякого, і швидше все це дуже був досвід споживання. Споживання, так. На відчуттях те, що ми бачили, як це працює в Європі, ми були дуже подивовані якістю сервісу, раз, популярністю таких напрямків, два. І, напевно, наше пластове підґрунтя, воно також зіграло дуже велику роль, тому що ми маємо ці цінності, любов до природи, любов до гір, в принципі, такої спільноти, спільного часопроведення, спільної ватри, спільного приготування їжі. Це те, до чого ми звикли, це те, як ми проводимо час з друзями, це те, як ми там їздимо в гори, чи ходимо в гори, чи їздили в Шацьк на простіші кемпінги, але це таке, воно нам дуже близьке і дуже багато всього ми робимо по відчуттях. І швидше того, як би нам хотілося самим це споживати як продукт. І навіть пласт – це не про якесь усамітнення. Тобто в пласті ти мусиш працювати в команді. І навіть отут, якщо ти хочеш усамітнення, то ти можеш приїхати в будні, і тут буде спокій і тишина. Але в загальному на вихідних тут плекає така атмосфера взаємодії. Люди знайомляться між собою, діти знайомляться між собою. Це не інстахатка, в яку ти приїжджаєш повністю бути самим собою. Це все-таки більше про якусь взаємодію між людьми. А от про цю взаємодію я хочу вас, ми тоді так на дзвінку дійшли до історії, як ви людей заохочуєте знайомитися, типу, співіснувати в просторі, тому що зараз дуже поширено це окремі хатки, і навіть коли їх є там кілька на ділянці, це взагалі вважається таким, типу, не класно. Так. А навіть якщо є, то, типу, не дай Бог, сусіди заговорять один до одного і хтось комусь позаважає. Ви, навпаки, в іншу сторону це все рухаєте, розкажіть. Ми хочемо дуже перевчити людей там забронювати собі альтанку чи мангал, ну тобто чи стіл. Ми кажемо, ні, це все для спільного користування. Тобто, ось він є вільний, сідайте. Якщо він не вільний, спитайте ту людину, чи він іще потрібен, як мангал, чи там як гамак. Воно, знаєш, як велика сім'я. Це от в ідеалі це ставиш великий стіл і всі за ним сидять. Так. Оце така ідеалізована картинка десь нашого якогось такого відчуття і муду, як воно би мало виглядати. Я думаю, що не просто так мене доля до вас привела, тому що це зараз є мій запит саме на спільноти, на оце таке знайомство
Не так, що ти знайшов конкретну людину, пішов з нею на каву і от спілкуєшся там годину концентровано, а просто випадково в просторі. За ватрою, за чимось. У мене не було досвіду пласту, в мене не було схожих якихось організацій, тому мене воно так тягне десь боком і, в принципі, приводить до того. Я думаю, що я і вибрала і свідомо, і несвідомо там навіть на святкування сюди приїхати. І мені здається, що навіть якщо подивитись на досвід наших батьків, люди колись більше взаємодіяли між собою. Ходили в гості, наприклад, там щосуботи, щонеділі. Ніхто не ходив по кафе, ходили один до другого. Якесь було спільне приготування їжі, якийсь спільний такий маленький побут, але воно трошки більше, ніж ти прийшов в ресторан, замовив поїсти і розійшовся. Мені так здається. А потім десь ми трошки звернули не туди з цією замкненістю, і знов треба людей привчити спілкуватися вживу і між собою, а не свайпати і лайкати, знаєш. До вечора було ще багато часу. Хтось починав смажити маршмеллоу, не чекаючи вечірньої ватри. Хтось підкорював батут. Решту дітей намагалися зайняти майстер-класами. Але тут поки я ще не в вишиванці. Нічого страшного. Я ж, зібравши всю життєву мудрість в кулак, економила сили на вечір. Ну і трохи працювала, куди без цього. Але коли побачила, що прошляпала гончарство, пошкодувала. Досить для дна, досить. Так, знову змочити руки треба трохи. Тепер воно трішечки розковбасилося так. Тепер дві руки, от дивися, просто нічого не робити, дві руки просто отак потримати. Ну і нас ще чекав переїзд в намет побільше. Хоч я і люблю мандрівну романтику, але лишатися в наметі з камерою, ноутбуком і ще купою всяких прибамбас було складно. Ми тут є в режимі з п'ятниці по неділю або по понеділок, а потім повертаємося до міста робити міську справжню роботу, як каже Андрій. Бо ми жартуємо, що це таке не бізнес для душі, хоча насправді, чому би і ні, цілком собі навіть бізнес. Ми насправді омріємо собі тут хатку, можливо, згодом. Наш досвід такий, що в нас колись був кемпер, ми ним подорожували до ковіду і до війни. Потім ми в ньому жили тут на вихідних майже 3 роки. Ми хоч маємо величезний кемпінг, але з того всього ми не мали де жити. І ми перетараванили, поставили за хатою наш кемпер і 4 роки в ньому прожили. Ну, майже 3. Потім ми переселилися до така кімнатка невеличка на антресолях. Потім покажемо, така тимчасова. як живуть власники великого кемпінгу. В одній малюсінькій кімнаті ми там живемо і, в принципі, нам просто стає тісно, бо нас багато, нас 5, і омріємо собі тут хатинку. Знову ж таки, не знаючи, як воно складеться, чи будемо ми тут жити назовсім, чи, можливо, на старості, а може і вже. Поки діти в школі, ми трохи прив'язані, звичайно, до їхнього режиму. Але, принаймні, літо ми знаємо, що вони проводять тут, і ми в більшості тут. Дякуємо, приїжджайте ще. Тому так, багато процесів, які пов'язані з кемпінгом, також у Львові задіяні. Ми здаємо пратися в пральню, ми багато продуктів закуповуємо все-таки у Львові з точки зору якості продуктів, бо це насправді дуже важливо. Тобто ті магазини, які тут є, на жаль... То, що домашнє ми беремо в місцевих. Так, то, що домашнє, але якісь там крупи і так далі. Тобто для нас важливо все-таки якість. Про домашнє ми про це говорили, що ми сподівалися більше продукції брати домашньої. Ми прям дуже сподівалися там молочне, яйця. Але нам на вікенд, наприклад, треба 250 яєць. Так. І виявилося, що тепер люди не тримають стільки кур. Курів не мають, так, кур вже теж мають дуже мало, тільки для себе. Ну, це насправді сумна статистика, що село... Але вони вже потихеньку підтягуються, вже розуміють. Ми починали там з 50 яєць купити, 100, тепер там 200-250. Чи там на вихідні 2 літри варення треба. Вони вже знають, з наступного року вони вже готують, що нам треба буде там 3 відра варення чи 4. Але, наприклад, домашній сир досі ні. Тобто ми думали, що будемо робити
робити свої сирники, але корів занадто мало, тобто не Ну, воно тільки для потрошечки, себе. оцей попит локальний, напевно, з'являється точково. Поки, як я кажу, мені здається, ну, обороти немає там масового переїзду в село, масового розвитку села. Це поки такі точкові зародки, але багато де вони з'явилися, ну, особливо на заході України. І воно отак потрошечки, один, другий, третій Розвивається. бізнес, десь вже якщо це стає вигідно тримати більше курей, то вже би можна і Нам і так подумати. дуже повезло, наприклад, з громадою, бо все, що тут є, це будували місцеві, і в нас працюють всі місцеві з нашого села, і всі дуже класні люди. І ми тут так якось дуже з тою громадою війшли в громаду. І там десь на Миколая подаруночки треба всім дітям в селі, то ми там допомагаємо. Десь якесь свято в селі, то в нас гостяться. Так. То ми такі, чи от буде завтра свято Купала, то ми всіх запрошуємо. Для них, звичайно, безкоштовно. Всі Так. дуже раді Чекають і цікаві того свята, тут ідуть. насправді. Ми тим часом прийшли кошмарити цих чудових місцевих хлопців в черзі на обід. Та, пізніше може? Чи як Квас, саме квас почекати довше. Добре. О, ну це вже серйозно. Хто хоче юшку, та забирайте, бо холодно. А оце юшка? Так, тут юшка в горнятках можете забирати, бо вона гаряча, треба її їсти, вона така смачна. Лакваси можна? Лакваси можна, зараз ми налиємо. В цей момент кухня встановлювала свій рекорд, бо видали 80 обідів за годину. Ну і після того, як я побачила їжу, про камеру я вже не згадала. Оговталась і знов почала знімати вже коли пішла досліджувати місце майбутньої великої ватри. А я хочу ще запитати, як це було у вас в дитинстві в Пласті? От, типу, що ви робили там, не знаю, була ватра, були вінки, чи... Я думаю, що якщо ми пробуємо згадати, як це ми робили в Пласті, там чи з різними, от я просто маю досвід і зі студентськими братствами ми їздили. Це власне був цей, напевно, класичний сценарій, про який всі знають. Тобто це більше зв'язане з водою. Їхали до води, Їхали до води, плели вінки, але там також такі персонажі Морена і Купало. Тобто це були, наскільки я пам'ятаю, як такі дві великі гілки дерева, які прикрашали квітками. Я боюся зараз помилитися і не точно сказати, але щось з того підпалювалося. Мені здається, що Морену полили, а Купала якраз пускали теж по воді. У мене ще найкращий досвід є, бо всі дівчата кидали ті вінки, а ми в вишиванках вже плавали, збирали той віночок, який тобі найбільше треба було зловити. Так. Було оце, так? Було. Так. Якщо правильно Було. водойму знайти, напевно. Так, Ну, були на річці Опір, мені здається, і на річці Стрийми на стрию колись. біля тут скелі такі річка. Тобто там шукали така. місце десь, де є течія, але вона не така прям дуже стрімка, що в принципі ти там міг той вінок, він і не втопився. І хлопці йшли нижче по течії, і вони так вже там собі знали. Дівчата деколи якусь конкретну квітку вплітали, так щоб типу хлопцеві там дивись, запам'ятовуй, це моє, і справді. Ну і там потім весь цей ефект стрибання за руку через ватру, звісно ж, з ким хто тобі подобається. Це теж такі там до ранку сиділи, співали пісень. Ну, це оця магія такого, то, що відбувається при ватрі, при вогні. Це десь підлітковий вік вже. Так. Тобто ми активно пластували Студентами. з 11, там десь до 18-20 років. Все так виглядає, що Купала – це цілком і повністю молодіжне свято. Але оскільки нашій молоді тут на святкуванні сьогодні в середньому 8, то це багаття плануємо запалювати не дуже пізно. Так, я тут дуже організована, так як мені відео змонтувати треба на тиждень. Я кожен раз там от відбулося щось, я біжу, все скидаю з флешки, чищу. В мене просто купа цих жорстких дисків, тому що кожна зйомка – це просто гігабайти, сотні матеріалу. Тому як тільки я отримала підтримку на випуск цього відео, я відразу понесла гроші в Комфі, щоб поповнити свою колекцію жорстких дисків.
Ну і не потинятися по магазину в пошуках того, що ще мені треба, просто неможливо. Ще й коли оплачувати можна з частинами, це як частини, тільки краще, бо платежі настільки підйомні, на відміну від цін на пам'ять, що частинами їх язик не повертається називати. Очі розбігаються, якщо чесно. Добре, що є категорія кращ, де зібрані топ-товари за свої гроші. Кондиціонери, холодильники, кондиціонери, пралки, кондиціонери. Їх ще й доставлять за 1 гривню. Замовити можна в одному зі 115 офлайн-магазинів по Україні, онлайн на сайті та в застосунку Comfy. Ну, це якийсь number one з техніки та гаджетів. Серйозно. Допригуємо, досиджуємо, долежуємо, переодягаємося в свій найкращий одяг і йдемо на плетіння вінків. От тільки робити це біля багаття, навіть маленького в плюс 28, видавалося вже не надто хорошою ідеєю. Тому вирішили загасити цю дим-машину, хоча красиво було, і сідаємо слухати Аню, етномузикологиню за професією. Це така дивна дуже професія, коли людина досліджує народну музику, багато подорожує, їздить в експедиції, робить записи з інтерв'ю. Старшого покоління переважно записує музику і взагалі цікавиться фольклором. Так само, як ми почали заглиблюватися, як взагалі люди святкують Купала, і на наш подив було цікаво, що в різних куточках України зовсім по-різному святкували Івана. Україна є дуже великою, і в нас багато різних звичаїв, багато нюансів локальних. І відповідно з Купалом та сама історія. У нас в назві події Івана Купала, але, наприклад, на Бойківщині слово «купало» практично що і не вживалось. А ми з вами знаходимося якраз на Бойківщині. Але оскільки це таке брендове вже слово, то ми його собі беремо і якось, відповідно, використовуємо, щоб люди знали, що за свято буде, що очікувати. І власне, для нас було важливо, щоб ми, якщо ми щось робимо, щоб ми зробили це там достатньо правильно, згідно місцевих традицій, бойківських. І ми з дівчатами-етнографинями, власне, спілкувалися. Вони дуже нас сварять за те, що ми це називаємо Купала, і ми також пробуємо це нести в маси, що тут на Бойківщині це Собідка, а власне так називається ця велика ватра, яку палять на Івана. Тобто саме свято Купала, воно насправді не зовсім Купала, десь частково в центральній Україні, а все це швидше свято Івана, а дійство, власне, Собідка. І можна від старших людей, від інформантів часто почути. В них питаєшся, скажіть, у вашому селі було Купало? А вони кажуть, да, було, дуже гарно було. А як це було? А от завклубом робили таке гарне свято, і цукерки були, і канапки, і дівчатка вдягалися, і з інших сіл до нас приїжджали, таке було гарне свято Купало. Я кажу, а як ваша бабця святкувала? Та ніяк не святкувала. Ну, а як зовсім ніяк? Та в нас Івана, ми до церкви пішли, зілля посвятили, вернулися. Купатися не лізли, бо в нас тут, може, якесь нечисте сидить у воді. По росі походили, хлопці ватру палили, могли збитки робити. Я кажу, таке свято Купало. Та то в клубі, то не в нас. Від людей в соцмережах я зібрала кадри цьогорічних святкувань в різних куточках України. Оскільки я занурилась в цю бульбашку, то помітила, що цього року святкувань було багато. Від маленьких камерних до великих фестивалів, від безкоштовних чи благодійних до приватних за кілька тисяч євро. В Одесі на інклюзивному пляжі був благодійний захід, і танців потанцювали, і 100 тисяч на НРК зібрали. 4 тисячі, ще трошки буде 100 баксів! Хто дасть 4300? Вінки в річку не пускали, бо шукати свою долю на іншому березі в Туреччині не дуже б хотілося. На Одещині Купала історично перетиналося з болгарською традицією Яньов-ден, а в місцевій традиції фігурували квіти будяка. В Дніпрі святкування на березі Монастирського острова організовувала спільнота Дніпрояв. Напередодні в місті була прем'єра тематичної короткометражки, а саме святкування передавало всі кошти на детектори дронів «Чуйка». В Чернігові співоча майстерня вперше робила святкування, де задіяна саме спільнота, а не просто концерт для глядачів. За місцевою традицією прикрашали купальницю – таке деревце, яке потім під ритуальні пісні несли до води топити. О,
Із цікавого, за регіональною традицією Менщини, великий вогонь не робили, лише ритуальне багаття з кропиви та будяків. З того, що я дізналась, саме задимлення від багаття вважалось дуже важливим в багатьох регіонах України. Проганяли через нього худобу та навіть приносили дітей. Зараз же абсолютно окей відмовитись від цієї традиції на користь екології. На противагу Чернігову зі Львова мені прислали кадри нічогісінького такого концерту. Разом з хороводами з висоти це виглядало ефектно. Найбільш вражаючі для мене святкування відбулися на Київщині. Музей Пирогова прийняв величезну кількість людей. Стрибків через багаття не було, але із задимленням впорались. Прям всього розказати і показати я не можу, але закінчу цю підбірку святкуванням на схилах Дніпра у Витачеві. Тут вам і вогонь, і річка, і, схоже, мої плани на наступний рік. Повсюдно в Україні палилися вогні. Мали вони якусь назву. Хтось казав, що ватра, хтось каже вогонь, багаття. Бойки часто говорили, що це є собітка. Або собітка, або собутка, або собаня. Така дивна назва. У нас є професор у Львові, професор Галайчук, і він казав, що, на його думку, це може походити від слова «собуття», тобто коли ми всі разом. Так само, як і Купала, від слова «купи», а не від слова «купатися». Там соловейко щебетав, додому я просилася. Мене все не пускай, додому я просилася. А ти мене все не пускай. У мене є хобі завести багато друзів по світу і випадково зустрічати їх у різних місцях. Так, цього разу ми знайшлися з Валерією, про яку я знаю ще з Ванкувера. Вона теж байдики не била і привезла на святкування свого університетського товариша Джейкоба, уродженця Гонконгу. Мушу сказати, що Україна не унікальна в цьому плані, і ми якби є частиною великої європейської спільноти. І в Європі святкуються дні літнього сонцестояння, вони мають свої назви також. І фактично це свято споріднене з нашим Іваном, з нашим народним святкуванням Івана. Там теж запалюють вогні, також скачуть через них, також вони мають свої певні звичаї, також збирають зілля. І тому ми, якщо поцікавимося, як це в Італії чи як там у Франції, ми знайдемо багато спільних рис із цими народами от в святкуванні днів літнього сонцестояння. Шведський Мідсомер – цілком собі світське свято. Латвійський Яніс – більш народний, обрядовий. А от в Португалії свято святого Іоанна тримається на католицькій складовій. Подруга, яка випадково потрапила на святкування в маленькій німецькій католицькій церкві, розповідала, що прихожани разом зі священником палили вогнище прямо у дворі церкви. В британському Стоунхенджі це взагалі окрема історія. Тут немає ні церковної, ні фольклорної спадковості в класичному сенсі. Це радше сучасна неоязичницька і туристична традиція. В Україні щось середнє. Недарма в наших піснях співають на Івана, на Купала, враховуючи два окремі свята. Але я знаю, що наші люди по селах, у них це дуже так в свідомості все переплетено. І вони збирають вдосвіта зілля, яким потім будуть лікуватися, але йдуть його святити до церкви. Про віночки на воді. Ми то дуже любимо. Але має бути логіка, правда? Віночки на воду пускали для того, щоб ворожити собі на долю, куди віночок попливе, туди заміж вийдеш. Ви бачите, яка та річка. От як місцеві жителі мали би ворожити на цій річці? Тобто всі віночки, по-перше, пливуть в один бік, полюбе, проти течії не попливе. По-друге, до першого камінчика. Якщо буде трошки глибше річка течія, він топиться. Якщо віночок топиться, значить то або смерть того року, або ніколи там не вийдеш заміж, щось нехороше станеться. В нас як тут буде? 50 втопиться, а 50
поїде от за течією і далі застрягне на камінні. Тобто було б нелогічно таким чином ворожити, і так і не ворожили, де не було великих водойм. Тобто вінки плели, ними себе прикрашали, корівонькам давали, прикрашали роги, забирали собі додому на городи. Але ворожити на воді не було сенсу тут. Ну, відповідно, це якби також традиція українська, але не місцева. Я якісь страшні історії теж знаю, але то якось ще дуже світло таке страшне розказувати. Але Лєра підслухала трохи історій про цвіт папороті і переказала засвітла. Що буде, якщо дівчина його знайде? Потім ця дівчина має собі порізати лівий мізинець і запхнути цю квітку туди, сховати її. І бігти, просто гнатися додому, тому що в цю секунду, коли квітка потрапляє в мізинець, вся нечисть, яка є в лісі, на неї фокусується і біжить за нею. І намагається її якось там хитрощами і іншими якимись там приколами, типу, кудись затягнути і вбити. Там може дідько перетворитися на якогось ксьонця чи ще на, не знаю, податковця якогось, типу, ну, почати якимись там хитрощами її кудись затягувати. І їй треба на це все не повестися і просто добігти додому. І тоді, якщо це все вона пройде, то вона розумітиме, значить, мову там всіх тварин, вона всіх букашок, всіх буде розуміти. І вона буде знати, де знаходяться всі скарби. Тобто знайде всі оці золоті карети, що в усіх селах є, знайде золота полуботка, там мазепи. Так. Але плата за це, тому що нічого не безкоштовно в цьому світі, це може зійти зненацька смерть на її рідних. Це може бути хто вже існує, або майбутніх дітей, або ще когось. Тому чи варта така плата? Питання. Тому добре, що цієї квітки не існує. Цим вінком ми будемо прикрашати нашу собітку. Це великий вогонь, велика ватра, яку ми палитимемо в честь Дня Святого Івана. А оцей звичай, я колись прочитала про нього в архівних записах із сіл Турківщини. Ну, конкретно цей звичай із села Бобрка. Ми хотіли щось таке відродити тут близьке до Бойківського, питалися в місцевих, місцеві не дуже нам розказували, і тому ми взяли з Турківського району цей звичай з вінком. То ним прикрашають собітку перед тим, як її запалити. І там є такий дуже цікавий звичай, навіть донедавна ще був, що складали ту собітку, вона ще суха стояла, прикрашали вінком, і тоді підпалювали, а тоді застрибував туди хлопець, знімав той вінок і кидав до гурту дівчат. А вони розривали. І хто більше вхопить, того ліпша доля буде на той рік. Палити велику ватру виглядає все ще дуже рано, тому рухаємось нагору, де нас чекає місцевий гурт «Файні бойки». Там розклали значно меншу ватру, щоб потанцювати та пострибати біля неї. Та спершу... Слава Україні! Ходіть, ходіть на собою, спече ми вам чорну каню, закся хлопці позбігали бабика.
Я з тих людей, хто раніше сторонився таких хороводів. Принаймні, допоки мене хтось туди не забере. А тут пустилась берега, сама почала затягувати людей, і це виявилось не просто не страшно, а й дуже весело. Я відчула, як сама створюю свято. Тим часом Уляні було трохи менш весело, бо через велику кількість людей одночасно на кемпінгу почала закінчуватись вода. Я боялася дощу і то, що пропаде вода. Дощу нема? Дощу нема. З дощем ми щось зробили якісь танці, що у нас кожен рік спека і сонце, але з водою ми не вгадали цю історію. Сонце рухалось до заходу, і ми нарешті пішли запалювати велику собітку. Саме час розпитати, що про це все думає Джейкоб. І похихікати, як я згадую англійську. What your враження? Як буде враження? What your feelings about this celebration? My biggest feeling is like, even if I don't speak Ukrainian or I don't understand any Ukrainian, I can still very enjoy it. I think it's something that you don't really need to, really need to know a lot about this language, but you can still really enjoy this event. And do you have like something similar in your culture? Yes, there are something similar. It's called, in Mandarin, it's called 仲夏夜. But I don't think that my people really will celebrate this. So I do like very appreciate that the Ukrainians actually put a lot of efforts on particularly this holiday. Чи відчуваєте ви там сповільнення, заземлення, коли сюди приїжджаєте? Як вам відчувається оце село-місто? Я думаю, що якщо сказати коротко, це, напевно, місце, де ми дихаємо вільніше, бо ми не відчуваємо цього тиску ритму і таких прямих зобов'язань. Так? І я думаю, що це місце, де ми вільно мріємо. Бо про те, що це все почалося, насправді, наше тут перебування частіше в час війни, попри те, все одно, коли ми сюди приїжджаємо, ми починаємо фантазувати і мріяти собі там, а як то воно буде? Тут навіть кава смачніша, бо ми, коли робимо каву, у нас є традиція, що ми з шклянкою кави собі прогуляємося, подивитися, а як там сонце, а чи парашку видно, а чи роса велика, невелика. І оці всі такі тактильні відчуття, аналогові, ти в місті цього не відчуваєш, ти біжиш, тебе мало часу завжди, а тут часу багато. Він пливе по-інакшому, і якби всі ці завдання, які ми маємо тут, крім там якоїсь комунікації, вони такі дуже, от як каже Андрій, аналоги прості. Покосити траву, пограбити сіно, поправити щось, поремонтувати. Тобто там порівнюючи, наприклад, з сферою IT, коли в тебе дуже все ефемерне, знову ж таки пальцем в небо щось вимірюється, я тут теж скажу, що дуже тяжко оцінити масштаб роботи там з сіном, з травою, бо ти не вгадаєш. Але в тебе це достатньо просто і візуально. Ти бачиш роботу, ти її робиш. Годину покосив, видно результат. І ти бачиш результат. А за годину ти написав чек-репорт, і що ти там написав? Ти цілий день писав імейли, і ти не розумієш, що в кінці ти зробив, а так ти бачиш, якби ти змучився, але ти бачиш чисту галявину, купу трави. Ми ще не на такому етапі, що ми грядки завели, тобто на грядок ще часу нема, але вони вже десь є в мріях, в планах. Закруточки.
От те, що там ця ватра, ми кожного року її відсуваємо пізніше, бо справді день довжелезний, в 9 ще світло, і вона така ніби трохи недоречна. І сьогодні, теж якраз 21-го сьогодні день сонця. Це сьогодні найдовший день, ми майже попали з цим. Це насправді те, що ми дуже любимо і дуже закликаємо всіх проводити час біля ватри, тому що це, як і все перебування, воно дуже людей єднає. Типу, хтось взяв гітару, хтось підтягнув, а ти яку пісню знаєш. Воно такий дає дуже класний досвід і відчуття єдності, яке всім бракує, і легкості, тобто ніби темно, ти там облич не бачиш, ти там не стидаєшся, як ти співаєш, там в гурті так не чути, ти попав в ту ноту чи ні, але можна собі так відвести душу. Це я така, напишу, шукаю друзів, які грають на гітарі і не бояться співати, бо мені треба Слухай, якщо ти знайдеш, то їх привозь сюди до нас, бо ми дуже шукаємо таких людей. Ми дуже шукаємо людей, які грають на гітарі, співають і не бояться ватри. Якщо ви ця людина, напишіть в коментарях, будь ласка. Якщо ви маєте таких друзів, затягуйте, пишіть, будемо знайомитися, поїдемо кудись. Слухай, про гітару ми не жартували. Ми, пробували по-всякому це якось зімітувати, але коли ти когось привозиш сюди пограти на гітарі, то це виходить якийсь міні-концерт. І всі просто сидять тоді і слухають ту людину. І нема оцього, власне, ефекту. І ви що так пробували, що так, і воно якби не йде. Треба просто хтось, хто, як вчора було, хтось приїхав, хтось має гітару, а я теж щось вмію, а дивись, як я вмію. Ми будемо робити цей знижку 50% на проживання, хто гітару привозить з собою. А якщо ви не граєте, то маю ще одну хитрість, як пробратися на кемпінг. Ми розіграємо 2 ночі в сафарі-тенті за донат, кратний 100 гривень. На збір на пікап з ламбер-волонтерами. На яку саме бригаду, який саме пікап, я десь тут допишу. А що в нас буде сертифікат? І в нас буде сертифікат з промокодом, і людина собі обере зручні дати, забронює і отримує безкоштовне проживання на малій річці. Цей сертифікат буде дійсний 2 роки. Тобто можна буде і цей сезон, і наступний, якщо не встигнеться, можна ним скористатися. Якщо ви сидите в Канаді чи в Гонконзі, купуйте квитки. То у вас буде час планувати поїздку в Україну. Клас. Старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де природа трава, повези, старенький трамвай, пам-пара-па-пам, пам-пара-па-пам. Це найкращий винахід, який тут є. Я просто згадую, що я раніше без машини, з одним рюкзаком їздила. І я зараз думаю, як? Зараз ми спустимо і ще прийдемо.